Вечора. Сьогодні у мене на обзорі конверти в серцях нащадків «Слава козаків» со спецпогашенням 300 років з дня обрання Павла Полободка наказним гетьманом, які пройшли почту 28.09.2022 Дніпро. Опис. Конверт напечатано 28.09.2021. Тираж 350 тисяч примірників. Художник А. Ярмоленка. Напис «В серцях нащадків слава козаків» з вірша «Подвиг багуна» 2011 року юної письменниці Олександри Бурбела 1998-2013. У дівчинки була складна хвороба. Дякую за лайк та підписку. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!